Олександра Завальська потрапила до ковідного відділення Доманінської центральної районної лікарні 13 січня. Жінка з Арбузинки. Говорить, постійний нагляд медперсоналу, безкоштовні ліки та кисневий концентратор, який активно використовує до обіднього часу, дають результати. Вже почувається краще. Я захворіла з 5 числа, були праздники. Нам сказали, то бактеріальне, то не жаропоніжаюче. А тоді вже мені дуже погано зробилося. Оцюди бригаду і прислали, і це довезли, і бригада дуже хороша їхала, три рази ставали. Дуже, дуже, я ж кажу вам, що щиро дякую таким докторам, треба, щоб більше таких шпиталів було. Сатурація падає, і трошки це піднімається, тоді легше. Ну, все время трошки легше. До обіду оце, а після обіду вже байдуже. Головна лікарка закладу Лілія Гузенко говорить, перепрофілювали їх комунальне некомерційне підприємство 30 жовтня минулого року. Для цього треба було збільшити кількість кисневих точок. Таких пацієнтів, як Олександра Завальська, у лікарні наразі 16. Всі лежать у колишньому хірургічному відділенні. Раніше пацієнтів відправляли до Первомайської лікарні. На час того, як ми перепрофілювалися, у нас було лише 5 кисневих точок і 4 кисневих концентратора. В ході отримання коштів медичної субвенції нами було проведення роботи і розведено ще 39 кисневих точок. Надо нам було ще 25 кисневих концентраторів. На сьогодні ми маємо 39 кисневих точок і 29 кисневих концентраторів. Коли хворих стало більше, місць стало в тих лікарнях менше, то ми були вимушені теж почати працювати і приймати цих хворих і лікувати. На зараз ми обслуговуємо і наш район, Арбузінський район, Братський до нас присилають хворих, яких ми лікуємо, ну і Врадівський. Розрахована Доманівська центральна районна лікарня на 95 ліжкомісць. Зараз зайняті 16. Медпрацівники говорять, до свят було більше випадків. Для кожного є киснева точка та концентратор. Окремо мають 4 апарати штучної вентиляції легень. Щоправда, 2003-2004 років випуску. Це апарати не екстра класу, а середнього. Ми сподіваємося і плануємо за кошти НЦЗУ передбачити, і вже у нас є час суми, ми ще закупимо новий вже апарат екстра-класу і, думаю, будемо надавати допомогу. З пацієнтами завжди 4 бригади лікарів, це 12 працівників. Головна лікарка говорить, надбавку 300% отримують всі і вчасно. За листопад і грудень виплачено усі надбавки, які були положені за законом, ми виплатили 1 639 000 гривень. Всього за період роботи комунального некомерційного підприємства, як ковідного госпіталю, прийняли 163 людини з підозрою, лікували 99 пацієнтів з позитивним результатом на COVID-19. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.